Доброго дня, шановні ведучі каналу, підписчики, радий вітати вас. Сьогодні я пройдуся по декільком основним сортам, які вирощуються в моєму саду. Я покажу стан зав'язки, стан завязі, основні моменти по захисту, по стану, скажімо так, заселення шкідників та таких основних збудників, як перша та борошни староса. Почну огляд я, враховуючи те, що я знаходжуся біля сорту Декоста. Я вам зараз покажу. У мене не так багато цього сорту, але сорт мені подобається і, скажімо так, доволі гарний попит він має. По крайній мірі, оптовики, які беруть, завжди питають у мене його і при хорошій ціні завжди забирають його. Ось ви можете бачити завість. Завість вже в діаметрі буквально 35 мм. 30-35, десь ось так, загруженість сорту. Ви самі можете побачити, доволі гарна загруженість. Ось всередині крони. Ось. Зараз трішечки я зйомці вам покажу. Ось ви можете бачити, ось плоди. Плоди гарні, чистенькі. По перші практично відсутні, є поодинокі, скажімо так, ураження листя. Ну, плоди, скажімо так, чисті і не уражені. По борошнистій росі також мінімальне ураження, практично відсутнє, є поодинокі гілочки молодого приросту, а так, скажімо так, критичних ситуацій немає. Враховуючи те, що відбувалися сильні опади буквально 2 тижнів і були критичні ситуації з ураженням першою і шкідниками. Ось ще одне дерево. Ось ви бачите завість. Доволі крупна завість. Ну, це сорт доволі крупний, гарний, дуже гарно товарний, скажімо так, має вигляд. Він завжди радує мене. Зараз я вам покажу. Ось верхушка. Ось можете побачити, які гарні плоди і гарно, скажімо так, розподілені по дереву. Прорідження зав'язі я ще поки не робив, тому якихось таких дій з моєї сторони по збільшенню крупноплідності поки що не буде. Зараз проходить осипання плодів, тому після осипання будемо бачити і, можливо, будемо по деяким сортам проводити прорідження. Ну, в мене все по сорту Декоста. На наступний сорт ми перейдемо. Це буде, мабуть, в наступних відео. Це Айдаред, Голден, Флоріна, Пінова. Також чемпіон і ще, можливо, ряд інших сортів я також вам покажу, які в мене вирощуються в саду. Що ж, до успіхів, підписуйтесь на канал, ставте лайки, гарних вам урожаїв.